Зараз він із легкістю спілкується польською. Учимося там в підставі електротехніки, монтаж і ухом'яні. А ще знає французьку та німецьку. Марку 15 років. У дитинстві хлопець мав проблеми з мовленням, розповідає мати Марина. Та усе змінилося після зустрічі із дніпровським професором. Коли одного разу жінка привезла сина з Польщі до нього на консультацію. Жили на дві сторони і теж вважали, що це зв'язано з язиковим бар'єром. Ну, все це немного затягнулось, скажімо так. Ми приїхали к професору, він сказав, ми підозрювали з мужем, що це може бути аутизм, але професор сказав, що ні. Тепер допомога фахівців знадобилася вдруге. У Польщі лікарі поставили діагноз аутизм молодшому сину. Лічення у нас нікого не назначено. Просто коректировка, соціалізація дитини і все. Нікакого лічення у нас не було назначено. Ніхто не підказує, як з цим боротися. Поэтому мы тоже так вот решили ехать сюда, потому что знали, что это поможет. По допомогу фахівців сюди приїхала переселенка з Херсона Альона. Вона у медзакладі з 7-річним сином Владом. У хлопчика дитячий ранній аутизм. Проходить лікування кожні 3 місяці. Ми ходимо і на тренування, ми вже знаємо і слова, і букви, і цифри, і пишемо, і читаємо. Ми говоримо, вже розуміння, і мова набагато краще. Маленьких пацієнтів із подібними проблемами лікують чимало, каже очільник науково-дослідного інституту Вагіф Рахман. Сюди з'їжджаються ледь не з усього світу. І допомагаємо больним дітям і взрослим. У нас больні не тільки з України, з Дніпра, у нас больні з усього країн світу. Недавно лічили нас больні з Америки. Лікування ж проводять за особливою методикою. Ми медикаменти больним не даємо. Тому що, повторюю, основний контингент больних – це діти з нарушенням речі, моторики, поведение и так далее. Ну, у нас в нашем практике мы используем до 2% случаев медикаментов. Для дітей з аутизмом у Дніпрі працює 3 інклюзивні ресурсні центри, зазначають у міськраді. Звернутися до фахівців батьки можуть безкоштовно. І чим раніше батьки звернуться за допомогою до фахівців, до спеціальних педагогів, тим більше вірогідності, що корекційно-розвитковий процес дасть позитивні результати і буде у дитини динаміка в потрібному напрямку. Підібрали спеціальний графік занять у такому центрі для сина Єлизавети. Жінка звернулася сюди 2 роки тому і не пошкодувала. Ділиться, дитина змінюється на очах. Раніше він і не міг і сидіти на одному місці буквально декілька секунд. А зараз він може виконувати якісь завдання. Фахівці ж кажуть, аби досягти результатів, важливий комплексний підхід і зусилля не тільки з боку педагогів і медиків, а й самих батьків. Даниїл Ніколаєнко, Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал відкритий.